Чули вибухи в столиці, навколо міста знищили до десятка ворожих дронів. Через падіння уламків в Оболонському районі пошкоджена одна з багатоповерхівок. Там повилітали вікна та у спільному балконі пробило дірку та частину труби. Поруч знаходиться квартира пані Раїси, яка дивом вціліла. Більше про атаку жінка розповіла, про те, що бачила, чули і поспілкувалася з нашою знімальною групою. Якщо б ще трошки, ось мене спасла оця труба. Ось тут і все. Бачите? Оце моя квартира. От, значить, я вибігла. Перший звук був сильний, другий сильний. І я вже встала, хотіла взагалі коридорити. Але не встигла. Почало все стекло летіти. Двері вирвало, бачите, вирвало. Ось дірка. Тут у нас оце все. Тут також двері вирвало. От я вибігла в общий коридор, але там було дим чорно, нічого не видно. Я вернулася назад, позвонила сусідці, говорю, Ліля, ми горимо. Я зразу позвонила доньці, потім у Лондон. Вона каже, мамочка, головне, що ти жива, все остальне – єрунда.